чоловік наглуватий такий. Він сказав, що я вбив твого сина. От, буквально 10 хвилин. І каже, що його більше нема. А ти прийдеш, каже, я тебе вб'ю. Я кажу, та добре, побігаємо, хто кого буде вбивати. Так, згадує телефонний діалог із бойовиком Гіві батько загиблого українського кіборга В'ячеслава Мельника. Сепаратист зателефонував батькам з номера вбитого військового. Це уривок нового документального фільму «Трохи нижче неба». Стрічка розповідає про останні дні штурму Донецького аеропорту, а також 4 історії українських воїнів, котрі загинули у січні 2015-го. Це хлопці з 80-ї бригади, які загинули в січні 2015 року, останній місяць оборони Донецького аеропорту. Але під час роботи, за 2 роки роботи над фільмом, ми вирішили, що не тільки цих 4 історії мають бути, а має бути взагалі розповідь про Донецький аеропорт. Тому і є бійці 93-ї бригади, 74-го окремого родинного батальйону, так, це і жителі міста Дніпра, і з Донецька, з Києва, з Львова. Автор ідеї ділиться, фільм не має жодного художнього кадру. Усі відеоматеріали брали в українських військових, які фільмували на свої телефони події на Донецькому летовищі. Михайло Ухман каже, усі історії та герої справжні, тому і картина вийшла правдивою і без зайвих прикрас. Все правдиве, і сльози матерів, і розповідь, що робилося в аеропорту. Чим все закінчилось. Тут, тобто це відео, яке знімали хлопці, це інтерв'ю, яке розповідали, все правда. Коли ти розмовляєш з батьками, і вони розповідають про свого сина, там нічого не може бути награного чи штучного, там все ось такі емоції, ну це важко. Протягом 2 років зйомок інтерв'ю з військовими та рідними загиблих героїв вдалося накопичити близько 36 годин матеріалу. Олександр Старина – один із учасників фільму. Військовий із 74-го розвідувального батальйону. Згадує, було важко ділитися тими спогадами під час інтерв'ю. Ця інформація не давить на мене, ну, спогади не давлять на мене постійно. Ну, справді, коли ти розповідаєш, коли згадуєш, то якісь емоції... Звісно, випливають. Документальний фільм «Трохи вище неба» вже подивилися у Києві, Луцьку, Тернополі, Рівному та Львові. Дніпро – останнє місто у турі. Україна є українська земля, і за кожен її метр, да, за кожен її сантиметр, і за, я не знаю, кожну цеглину варто не вмирати. Да. У нас, я дуже не люблю цю фразу, коли люди кажуть, що за Україну варто вмирати. Ні, за Україну варто вбивати, і за Україну треба жити. Стас Коновалов, Олександр Височин, новини 9 каналу.